Під стінами міської ради пройшов мітинг громадських активістів. Близько 30 осіб виступили проти призначення колишнього депутата Сергія Щербача на посаду заступника начальника управління торгівлі. Представники національного корпусу називають його, цитата, «постачальником тітушок». Після декількох сварок з муніципальною вартою ініціативна група все ж таки пустила до міськради на зустріч з віце-мером Одеси Павлом Вугельманом. Він запевнив мітингарів, що вони проведуть додаткову перевірку щодо можливості призначення на посаду. Мітингарі ж своєю чергою пообіцяли і надалі виходити на мітинги, якщо Сергій Щербач обійме посаду. Звинувачення, які сьогодні лунали на сьогоднішній день, не підтверджені Служби безпеки України. Ми, звісно, їх перевіримо і будемо приймати рішення після отримання таких даних. Якщо вони не вирішать, то ми продовжимо свої акції. Ми будемо звертатися в СБУ, в прокуратуру, тому що непокаране зло не може тут займати якісь посади в Одесі і в Україні. Морська рятувальна служба Одещини купить судно в естонської суднобудівної компанії за майже 165 мільйонів гривень. Відповідний тендер пройшов 1 грудня. У ньому взяли участь лише дві компанії – фінська та естонська. Остання запропонувала ціну на 50 тисяч меншу. Наразі відомо, що за ці гроші підрядник має побудувати катер довжиною 25-28 метрів, який зможе розвивати швидкість не менше 30 вузлів з автономністю ходу у 5 днів. Дальність плавання не менше 700 морських миль за швидкості 18 вузлів і запасом палива 10%. Судно має вміщати 150 літрів прісної води на одну особу, а загальна кількість екіпажу – 5-6 осіб.